9 ранку у Вінниці снігоприбиральні машини посипають протиожеледною сумішю дороги та зупинки громадського транспорту. На вулицях міста чергують до 30 одиниць спецтехніки. У дворах працюють близько 300 двірників. За потреби їм на підмогу залучатимуть спецтехніку. Вінничан закликають бути надзвичайно обережними. За можливості утриматись від поїздок на автівках і не паркувати їх на узбіччях. Зона, де можна буде приготувати чай, одноразовий посуд, фільтри для води. Ось. Тому, якщо в нас навіть не буде бутильованої купленої води питної, то в нас є фільтри, де можна звичайну воду з крану взяти, профільтрувати і не користуватися. Директор мережі центрів «Вінсмарт» Дмитро Мира показує, чим облаштований пункт обігрівання, створений у закладі. Ось такі електроконектори, які підключаються в мережу, є подовжувач для того, щоб можна було користуватися, підключати прилади, телефони, ноутбуки і так далі, коли приходять до нас відвідувачі. Для центрів «Вінсмарт» мерія також закупила такі цінні і дефіцитні нині обігрівачі, генератори та паливо до них. Тож 24/7 тут тепло та світло. А про те, щоб людям було затишно, подбав фонд громади «Подільська громада». Є пледи, одіяла, де, якщо в вечірній час або в нічний, прийдуть люди до нас перебувати, ночувати, в нас є одіяла, аби зігрітися. Облаштували пункт обігрівання оперативно, спільними зусиллями працівників центру і не лише. Ну і також ми зверталися до наших батьків, які відвідують наші гурточки, тому в деяких центрах батьки почали приносити печиво, чай, повинні приносити бутлі з водою. Допомагають формувати куточки тепла і відвідувачі. Це переважно вінничани, які мешкають поруч. Я думаю, що цей процес взаємовідносин із людьми, які там будуть користуватися нашими центрами, буде збільшуватись, тому що часто приходять, запитують, а там немає там в малій кількості подовжувачів, чи, наприклад, чогось іншого немає, то ми говоримо, що у вас є, приносите, давайте разом будемо облаштовувати, тому що саме ви в першу чергу до нас прийдете і будете в нас перебувати. Гості розповідають, приходять сюди попрацювати та зарядити гаджети, коли вдома немає електропостачання. Коли тобі горить саме зараз і посідали всі твої гаджети, то дуже добре скористатись такою можливістю десь це зарядити. Не завжди це виходить в кафе, бо не в кожному кафе є генератор, не в кожному кафе є можливість доєднатися і посидіти. Працівники центрів цілодобово чергують, аби забезпечити безперервну роботу пунктів обігрівання для вінничан. Підійшли до генератора. В генератора виключений обов'язково автомат. Він виключений. Контролер потушений. Першим, що ми нажимаємо зелену кнопку, щоб засвітився контролер, генератор почав функціонувати. Анатолій Тищук розповідає прості правила користування генераторами. Такі встановили у ліцеях міста, які ще й стали пунктами незламності. Обігрів, гарячий чай. Каву, печиво. Кімната для дітей є, для матері і дитини. Коли в домівках немає світла, усі блага цивілізації доступні в муніципальній мережі пунктів обігрівання. Всі отримали генератори 24 кВт, але потужність школи набагато більша, ніж ви отримали генератор. Тому сам процес споживання електричної потужності ви маєте контролювати самі внутрі, всередині школи. До викликів воєнної зими наше місто готувалося заздалегідь. Закуповувати генератори та домовлятися з міжнародними партнерами почали ще влітку. На сьогоднішній день місто Вінницю купило біля 600 генераторів. Від 1,2 мегаватта 4 штуки до 5 кВт. Зараз ми чекаємо від німецьких партнерів, від польських партнерів, від Швейцарії, чекаємо поставку ще генераторів. І ми їх накопичуємо. Фахівці наголошують, таке джерело енергії, хоча і просте в експлуатації, однак має чіткі правила використання. Спочатку вимикаються автомати в щитові, тобто відключаються, щоб не подавався струм. Тут проводили навчання, показували, відключаються автомати, потім запускається генератор, включається навантаження і працюють на генераторі. Навчання по користуванню генераторами пройшли представники усіх вінницьких ліцеїв. Про
повітряну тривогу та відбій сповіщатимуть поліцейські. Автопатрулі у Вінницькій області дублюватимуть сигнал за допомогою гучномовця. Правоохоронці закликають не ігнорувати оповіщення та негайно прямувати до найближчого укриття. Крім того, у поліції нагадують, з 24 листопада відділки працюють як додаткові пункти незламності, де можна зігрітися, зарядити гаджети, скористатися стаціонарним телефоном. На фронті загинув кандидат у майстри спорту з важкої атлетики, ім'я героя Денис Лабунський. Він був вихованцем спорткомплексу «Колос». Про втрату повідомив старший тренер збірної Вінниччини з важкої атлетики Костянтин Соцков. За заслуги перед Вінницею. Воїнів, які стоять на захисті неба Вінниччини, почесними відзнаками нагородив мер. Лише один зенітно-ракетний дивізіон за останні 4 місяці збив 7 крилатих ракет та безпілотник. Сергій Моргунов подякував пілотам, зенітникам, операторам радіолокаційних станцій та усім, хто тримає українське небо. У Нацбанку розповіли, де вінничани можуть зняти готівку, коли немає світла. Так, у нашому місті працюватиме 21 відділення банків навіть під час відключення електроенергії. Працюють вони у різних районах міста, отримати готівку там можна з картки будь-якого банку. Є чергові відділення і у громадах області. Із переліком можна ознайомитись на сайті НБУ. Так починається важлива для життя та здоров'я вінницьких ліцеїстів не лекція. На ній можна знімати відео в TikTok, виходити з аудиторії, не піднімаючи руку, та викрикувати з місця. За слухачів – вінницькі учні, а викладач – шоумен та волонтер Олександр Педан. І перша тема для обговорення з дітьми – вибухівка. Знаєте, є така граната F1, хлопці, може, знають, лимонка її називають. От подібна на таку штуку, вона така ребриста. Як ви гадаєте, на скільки метрів відлітають уламки, оці от осколки, від неї після вибуху? 100 метрів. Ще є варіанти? 30? 150. Ти одразу сказав, 200 метрів. Ворог підступно заміновує житлові масиви окупованих міст, маскуючи сліди вибухівки. Протитанкові та протипіхотні міни, розтяжки, гранати можуть бути як в лісі, так і в пісочниці на дитячому майданчику. Нагадати правила безпечної поведінки Олександр довірив патронові. Не підходити, не чіпати, телефонувати 101. Це лише частина всеукраїнського нетипового проекту з безпечного навчання в школі. Його запустили у 15 українських містах. Дітки мають продовжувати навчання, попри все, що відбувається, тому що це їхній освітній фронт, і це допомагає їм бути в морально-фізичній формі, розумієте? Ми говоримо про стрес, про поняття стресу, що це зараз нормально і відчувати його, але про це треба говорити. Ми говоримо про фізичну активність, що дітки мають рухатись. Ну і найголовніше, ми говоримо про війну безпеку, тому що насправді вона є. Я бачив це на деокупованих територіях. Особливо це стосується дітей, які повернулись у звільнені від окупанта міста і продовжують там навчання. Ну, це пряма небезпека, і вона, її там дуже багато. Тому ми дуже сподіваємося, що цей проєкт і надихне, і потішить, і дасть дуже багато корисної інформації. А як бачите, форму ми придумали таку, називаємо її едютеймент, коли ми, власне, подаємо едюкейшн, тобто освіта, плюс ентертеймент, розваги. Тобто діти у нас бігають в квести, отримують подарунки, фото з Педаном. Ну, тому я дякую дитячому фонду ООН, ЮНІСЕФ, за те, що вони нам допомогли це все реалізувати. Ну, і це все в офлайні, розумієте? А ще такі не лекції популяризують серед молоді здоровий спосіб життя. Олександр зізнається, зранку вінницькі школярі запросили його на 3-кілометрову пробіжку до парку. Я їм там ще одну лекцію прочитав.
про те, наскільки вони круті, яке в них майбутнє, як обирати професії. Ми про це багато говоримо, тому що дітки мають, вони інші, вони круті, вони дійсно, вони по-іншому ставляться до себе, до свого майбутнього. Вони більш вмотивовані, більш впевнені. Ну, а те загартування, яке їм влаштував наш ворог, розумієте, що після цього це буде найкраще покоління, найсильніше. Від теорії до практики. Діти розбиваються на команди для гри у квест. Серед завдань – розмінувальний ребус, вгадай патріотичну пісню, добери пару, спорт, інвентарю. Це цікаво і це інформація для дітей. Ти можеш, ти розвиваєшся, щось отримуєш, отримаєш задоволення, спілкуєшся з однолітками і просто гарно проводиш час. Ми дізналися багато нового, було цікаво, квести також цікаві. Ми розважаємось, в той же час вчимося. Заробляють бали завданнями сам на кухні. А поки школярі, захоплені квестом, розгадують один за одним завдання, Олександр спілкується з батьками та вчителями. Теми – болючі та близькі усім. Безпечне навчання під час повітряної тривоги. Уроки без світла та інтернету. Світоч людства у Харківському національному університеті внутрішніх справ, який через війну опинився у Вінниці, експонуються роботи відомого київського скульптора Олексія Леонова. Як каже митець, головна ідея просвітницька. Тому це не просто художні твори, а це може навіть в першу чергу філософія, якою я зацікавлений з дитинства, яка намагається відповісти на питання, задля чого живе людина на землі? Яке призначення людини? Нині митець у пошуках істини певен, війна пробуджує в українцях найкращі та найсильніші якості – мужність, сміливість та завзяття. Будь-який народ не може зрозуміти свої сили, поки він не змушений долати якісь виклики, якісь дуже, ну на сьогодні це жахливий виклик. У 21 столітті ми не можемо знайти спільну мову. Через що? А тут питання цінностей. За збереження цінностей та звичаїв славетних пращурів і Юлія Васюк, викладачка Вінницького фахового коледжу мистецтв імені Леонтовича. Жінка уважно роздивляється скульптури, каже, вони вражають своєю глибиною. Це ті дійсно образи і теми, які близькі нам сьогодні. Це і козак Мамай, це символ українського волелюбства, української незламності і незалежності. Це гусляр, який є таким символом музичного початку, мистецького початку. Визначні діячі історії, філософи, вчені та літератори. Загалом на виставці представлено 22 скульптури та зо два десятки фотографій, що презентують здобутки людства за тисячоліття його історії. Тут і Конфуцій, і Будда, Мойсей, Піфагор, Сократ. Я ділюсь не просто красою. Краса – це інструмент, через який я передаю своє захоплення світом вищим. У роботах художника домінують оптимістичні теми, діляться своїми враженнями і курсанти Харківського університету внутрішніх справ. В цій виставці я зрозуміла сенс життя. Дуже, дуже гарно, мені сподобалось естетично, природньо, то також надихає, надихається виставка. Найбільше мені сподобався козак Мамай, бо я також в якомусь сенсі козак. Зачепили струни душі і ректора Харківського університету внутрішніх справ. Валерій Сокуренко каже, скульптури близькі українцям по духу. Я думаю, що після нашої перемоги от його скульптура десь буде встановлена перед приміщенням будинку в Нью-Йорку, де розміщені об'єднані нації, перед будинком ООН. Отам, де є вже один наш земляк, такий от з Гуревича, там одного з наших олімпійських чемпіонів, українця, там стоїть скульптура «Перекуєм мечі Нарала». Я думаю, що щось антипод тієї скульптури буде, що ми такі мечі маємо залишити, от, щоб вони в нас були, щоб ми могли по-справжньому захищати свою державу, свій народ, і щоб з нами рахувалися у всьому світі. Олексій Леонов
станом учасник міжнародних виставок та симпозіумів з монументальної скульптури. У своїх роботах використовує різні матеріали – гіпс, бронзу та шамот, так називається вогнетривка глина. Нині роботи Леонова експонуються у більш як 55 містах світу. Це вже п'ята виставка, яку привезли до Вінниці. Шлюб за 24 години. Вінничани мають унікальну можливість одружитись за добу в офісі туризму Вінниці. Послугу прагнуть модернізувати, додати трансфер, індивідуальне оформлення та оздоблення місця церемонії. Шлюб за добу особливо актуальний для військових, які приїздять до міста ненадовго і повертаються назад виборювати перемогу. Скористатись можливістю можуть лише повнолітні. З 16 років шлюб можна укласти за рішенням суду.